Сьогодні відбулися судові дебати у кримінальній справі щодо вбивства, скоєного у ході бійки в селі Горонда 10 січня 2018 року. Під час дебатів сторона обвинувачення наполягала на тому, що доказів, які підтверджували винуватість підозрюваного, цілком вистачає. При призначенні виду та розміру покарання пропоную взяти до уваги, що він вчинив 4 злочини, з яких 2 особливо тяжкі. Вчинив злочини за обтяжуючі покарання обставин, а саме вчинення злочину в стані алкогольного сп'яніння. Пом'ячуючих покарань обставин немає. На підставі статей 70-72 за сукупністю злочинів шляхом сповинення менш суворих покарань більш суворих призначити обвинуваченому шпильнику остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі. Маріанна Вереш переконана, що слідство та прокуратура навмисне перекваліфікували справу і не розглядали її як групове вбивство. Хочу сказати те, що це вбивство організоване, складоване, заздалегідь. І як я і раніше говорила, що слідство і прокуратура велися все халатно віднеслися. Я вважаю і вважала, і буду далі так вважати, що це груповий злочин, групове вбивство. Тут не один мав бути наказаний. І не один притягнутий до відповідальності прокуратури і слідства зробили їх свідками. Захисники потерпілих переконані, що цей злочин вчинений з особливою жорстокістю. Шпильнути його друзів діяли з особливою зухвалістю. Ретельно готувалися, чітко спланували свої дії, одягнули на обличчя маски, балаклави з метою приховати своє обличчя. Та мали в руках дерев'яні бити. Ці обставини свідчать про особливий, жорстокий характер вчиненого злочину. У свою чергу захисники обвинуваченого переконані, що кваліфікація його дій невірна і що у ході досудового слідства сторона обвинувачення допустилася помилок. Сторона обвинувачення невірно встановила час вчинення злочину, спосіб їх вчинення, знаряд вчинення злочину, що є вирішити особу злочинця, що вчинив злочин. На ті судар потерпілому Вереша Володимиру від такого не стало його смерть. Чому різниця між навмисним вбивством, коли умисел особи, яка має намір спричинити це вбивство, спрямовано досягнення цієї мети, цього результату? Вбивця хоче вбити конкретно індивідуального визначеного суб'єкта. В даній ситуації тут взагалі не може йти про це мова, тому що до нього підбігала група хлопців, і виявилося так, що один із них, і це був саме мучичка, підбіг до нього, до шпильника. Якби це був Лінто, можливо, був би удар Лінто. Якби це був Лінто, можливо, був би удар Лінто в той момент. Останнє слово надали і самому обвинуваченому. Хочу наголосити ще раз, що я до смерті їхнього сина не причетний зовсім. Я, як Володимир, як вже говорив, не захисник, як я, як Володимир, там зупинився звичайно. І по повному відношенню до Віталія, я дуже жалію, що так вийшло. І прошу суд врахувати всі обставини і суворо мене не карати по відношенню до Віталія. Колегія суддів, заслухавши всі сторони, вирушила до нарадчої кімнати і вже 8 серпня о 9 годині ранку оголосять свій вирок.